Hello, my dear students. It's time to learn English. We continue working with Unit 8, which is about sport. And our topic for today is grammar. We are going to speak about modal verbs. At the end of our book, we have got page 151. If you have a book, please open it on page 151 and you can see some rules. If you don't have a book, please just look at my screen. Початковою школою ми з вами вже знаємо, що модальні дієслова – це такі особливі дієслова в англійській мові, які допомагають нам емоційно забарвити наше мовлення. Can та could tell us about ability – спроможність, якусь фізичну спроможність. Need and needn't – про якусь необхідність. Ви можете це робити, а можете не робити. For example, до наступного уроку ви можете зробити домашнє завдання сьогодні, а можете зробити його завтра. Тоді будете вживати модальне дієслово need. Obligation – обов'язковість, have to and must. Наприклад, але до наступного уроку ви змушені зробити це домашнє завдання have to. Якщо ви перебуваєте в кінотеатрі, на уроці, у нас є правила поведінки. І коли ми говоримо саме про такі правила поведінки, яких або закони, яких нам треба дотримуватися, ми вживаємо modal verb must. Якщо у нас така ситуація, коли нам треба сказати, що, можливо, ми знаємо, можливо, ми не знаємо, впевнені чи не впевнені, ми вживаємо may та might. Possibility – можливість. Мається на увазі, що можливо буде, а можливо і не буде. Яке загальне таке правило для всіх модальних дієслів? Воно полягає в тому, що для модального дієслова, крім have, to та need, неважливо однина чи множина. Неважливі закінчення. Let's look at the example. I, you, he, she, it, we, they, may, can, must, go. Отже, subject, modal verb, plus bare infinitive. If you want to make a negative sentence, you just add заперечну часточку not. If you want to make a question, we just put modal verb on the first place. Це те загальне правило, яке ми знали з вами до 7 класу. А у 7-му вже поглиблюємо свої знання, і в нас є моменти, на які нам треба pay attention. Це стосується модального дієслова перш за все need та have to, тому що вони є regular verbs. Це означає, що ми тут для них важливо маємо вживати або present simple, або past simple, do, does, did і так далі. І відміняти по різних реченнях за метою висловлювання відповідно до таких правил, коли ми вживаємо допоміжні дієслова, інфінітив і так далі. Let's look. She needs to go, але не she need to go. She needs. Ще раз кажу. Для need та have to важливий підмет, час і так далі. It has to go, але не it have to go. Важливими, особливими для нас сьогодні є need та have to. Отже, якщо subject present simple he, she, it, то ми до need додаємо s. Якщо present simple у нас підмет he, she, it, ми кажемо не have to, а has to. Так? І якщо ми утворюємо, наприклад, заперечне речення, ми використовуємо doesn't or don't, відповідно до часу. Якби це був past simple, було б didn't. Так, і важливий ще момент, чого ми не знали до сьогоднішнього дня. Ми не знали, що слово can має ще майбутню форму. Ми знали, що can – це в минулому часі could, але ще і в майбутньому це be able to. For example, I'll be able to speak Spanish well in a few years'
time. Не можна сказати I can speak Spanish well in a few years time. Отже, що нового ми сьогодні дізналися? Ми повторили з вами про те, що модальні дієслова нам треба для того, щоб емоційно забарвлювати наше мовлення. Для таких модальних дієслів, як may, can, must, may, might, неважливо однина чи множина, тому що у нас є subject, тоді ці модальні дієслова плюс bare infinitive. I can swim, they can swim, I may go out, she may go out. Але пам'ятати нам від сьогоднішнього уроку треба, що для модальних дієслів need та have to значення часу підмета має значення, тому що в present simple he, she, it needs, питаємо, значить, вживаємо теж do does, так? Якщо це present simple. Якщо present simple, у нас буде не have to, а he, she, it has to. І якщо заперечне речення чи питальне, буде don't або doesn't have to. Так. І ще ось давайте звернемо увагу на такі нюанси. Отже, can та could і be able to допомагають нам виразити нашу фізичну спроможність. Need та needn't – обов'язковість. Ми можемо це робити, а можемо це зробити і пізніше. Далі, have to і must – зобов'язання щось робити. Have to – мусити щось зробити. Ну, я мушу виконати домашнє завдання з англійської мови на наступний урок. Звичайно, що я мушу, так? Щоб підготуватися до тесту. Must – якщо ми говоримо про дотримання правил поведінки та законів. А may та might – коли ми з вами в чомусь дуже сильно вагаємося. For example, I may need some help to finish my homework. Але поки що я не знаю, можливо, я сама можу виконати цю вправу і мені ваша допомога не треба буде. От я не знаю. So I may need. Далі. It might not be the correct answer. I'm not sure. Я вас запитую, наприклад, яка відповідь у цьому реченні? А ви кажете be, але не знаєте, чи так воно. Чи не так? Можливо, це правильно чи неправильно? Ви сумніваєтеся, вагаєтеся. Можливо, так чи можливо ні, то вживаємо слово might. До наступного уроку правила вивчити. Let's practice. Let's come back to page 82. Please, your pens or pencils, please. If you have a book, please write in your books. If you don't have a book, take your exercise books or notes and write there. Let's practice with the usage of modals, modal verbs, модальні дієслова. And the first exercise is exercise 1. I'd like to make the full screen. Our task is to choose the correct words, обрати правильні модальні дієслова, так? You can underline, you can circle or highlight the correct words if you write in a book. If you write in your notes, just use your pen or pencil. Exercise 1, number of the sentence and just the answer. When my dad was at school, he can't or couldn't understand math. Couldn't, past simple. All football players may or must follow the rules of the game. Must, тому що це правила. Всі гравці мають дотримуватися правил гри. Number 3. The weather forecast, прогноз погоди, says it's going to snow tomorrow, so we might or needn't go snowboarding.
Might. Можливо, ми будемо, а можливо, не будемо, тому що передають нас, що буде сніг. Number four. Sports people could or have to train every day. Так, якщо every day – це ознака present simple. Чому have to? Тому що множина. Could не може бути, тому що every day – це present simple. Ну, це якщо правило не дуже вглиблюватися, так? Number five. We couldn't or needn't go for a run today if we don't want to. Якщо ми не хочемо, значить needn't. Six. You can't or must tell the sports teacher if you don't feel well. А тут уже must. Тому що якщо ви погано почуваєтеся, ви повинні сказати своєму тренеру. Окей. Thank you for your work in this exercise one. The next is exercise two. Our task is to complete the conversation with the words in the box. Доповнить, complete, доповнить, conversation, розмову словами з боксу. Can, can't, don't have, have, might, and needn't. Robert and Anna are talking about sport. You see who's got the ball? Any ideas? Can you see who's got the ball? Пам'ятаємо, з яким модальним питаємо, з таким модальним і відповідаємо. В якому часі запитуємо, в такому і відповідаємо. So, no, I can't. I think it's number 10. Бачите, в мене слова просто перестрибують із бокса сюди. Хто працює в зошитах, той записує номер вправу в речення і просто відповідь речення не переписуємо. Be attentive. Oh, that's Harry Kane. He's an amazing player, but Dad says he moved to a different team next year. I hope not. Yes or no? So, might. Oh, you worry. He loves his team, so I don't think he'll want to leave. Needn't. Look, he scored a goal. That's 1-1. That's great. There's only a few more minutes left. So, shall we go now? No way. We to stay until the end. There's still time for another goal. Sure thing, have to. Звичайно, що мусимо залишитися до кінця гри. Okay then, we don't have to hurry away. We've got lots of time until the next bus. That's good. Now let's enjoy the end of the game. So we practiced using modal verbs in conversation. And the last exercise for today is a very interesting text about a sportsman. Exercise 3. Our task is to complete the text with correct form of modals. Can or can't. Could or couldn't, had to, have to, may, might, need or needn't. I give you some time to do this task on your own and then we'll check. Start doing, please.
It's time to check. Number one is when he was young, he couldn't do any sports particular, so he may never have become a runner. However, one day the factory sports coach told him he had to run in a race. Zootopek then started to think that he needn't work in the factory forever. Number five, everyone knows that to be the best at any sport, you have to train hard. Six, today most people still believe, can't believe he did this, but he did. Seven, Zootopek showed that if you really want something, you needn't worry about what other people might think. Let's sum it up. Today we worked with modal verbs. We have done exercises 1, 2, and 3. Будь ласочка, робимо фотографію сторіночки 82, кріпимо до рубрики «Моя робота». Якщо ви робили записи в нотатках чи в зошиті, робимо фото записів чи нотатків і прикріпляємо в рубрику «Моя робота». Your home task for today for the next lesson is to learn the rules, вивчити правила. The lesson is over. Goodbye.